Міністерські прогнози. Чи варто чекати нового локдауну і чи витримають його українці та економіка? Про це вже за мить обговоримо. У студії подробиць одразу із двома урядовцями – Юлією Свириденко та Віктором Ляшком. Чи є, чи нема? Які держави запевняють, що вони вільні від ковіду? І чи можна одним президентським указом знищити вірус? Години у сніговому полоні. На Прикарпатті вирували хуртовини, із заметів рятували навіть швидку. Чи вщухла негода і яка нині ситуація на дорогах? Унікальність традицій. Як етнічні молдовани на католицьке різдво злих духів виганяють? І як поєднують це із православ'ям? Ексклюзивний репортаж наших кореспондентів. України та світу дізнаєтесь в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю. Говоритимуть про Україну без України. НАТО скликає саміт з Росією. Зустріч, як повідомив генсек Єнс Столтенберг, запланована на 12 січня, і на ній Москва апелюватиме, чому нашу державу не слід брати до Альянсу. А Кремль вимагає від США та НАТО гарантій, що нас там точно не буде. І нові дані від американської розвідки оприлюднило видання The Washington Post. Іноземні спецслужби не відкидають, що Росія може наступити з Азовського моря. І перед таким вторгненням Україна буде безсила. Бо росіяни за таких умов домінуватимуть, а отже і диктуватимуть ситуацію. А ось від чого залежить ситуація на Сході? Ворог сьогодні 5 разів відкривав вогонь по українських позиціях. Один боєць тяжко поранений. Більше про день на фронті розкаже наш військовий кореспондент Ігор Левонок. Працюють кожен день і плотно. Передова на Світлодарській дузі. Бійці в окопах насторожі. Кажуть, про чергове новорічне перемир'я чули. Але тут воно таке, що біля кулеметів мусять бути цілодобово. Стрільба, опять же, ж воги так само. Воги тут кожен день кидають вони. Тобто і АГС працює, і з підствольника. Заїхали снайперські групи і доволі, скажімо так, професійно працюють, без виявлення себе, працюють прицільно. Ось так і минають фронтові будні. Та хлопці не нарікають, адже вони тут, щоб за їхніми спинами був мир. Завжди на позитиві дивлюся. Позитив спасає і, кажуть, дає друге дихання цій справі нашій нелегкій. Армійці не приховують, відпочивати їм ніколи. Та й усі вояки вже бувалі, знають, коли панує хитка тиша, слід бути особливо пильними. Можуть бути ворожі провокації та обстріли, або ж працювати диверсійні групи. Клопоту додав і сніг. Це більш, скажімо так, є як демаскуючий фактор сніг. Бо випав сніг, люди починають ходити, вже противник, навіть з того самого безпілотника може побачити наші тропи передвіження, наші місце знаходження в окопах. Але ж свято і піднесений настрій панують і тут. А ще в підрозділі є поповнення. 8 цуценят від Моллі та італійського дога Арчі. Бійці не натішуться. Бавляться із малечою. Кажуть, собаки тут на передовій – це своєрідний релакс. Чисто для, як друг, щоб розслабитись, погулятися з собакою. Скажіть, коли стріляють, вони якось реагують на обстріли? Так, да, вони не хочуть виходити на двір, їм страшно. Вони хоч і великі, і вроді би і страшні, але вони в душі як діти. Добрі, чемні і нікого не кусають. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер». Ревізія професії в країні. І жодним чином про мобілізацію чи призов не йдеться. Таке роз'яснення наказу про взяття жінок на облік до військкоматів дали в Збройних силах України. Головнокомандувач Валерій Залужний зазначив, що в такий спосіб хотіли дізнатися, ким працюють українки і чи допоможе їхній фах у разі оборони держави. І таких у переліку визначили і сотню. Це ветеринари, бібліотекари, журналісти, менеджери. До військових лав ніхто нікого не кличуть, але за бажанням, кажуть, в ЗСУ жінки можуть приходити на вишкіл.
Добу в сніговому полоні, сотні машин у заторах, швидка у заматах і дорога, якою неможливо проїхати. Погода випробовує Прикарпаття. Напередодні там сніжило безупинно. Рятувальники не встигали розчищати траси та витягати автівки, тож водії вимушені були по годинами стояти або залишати свої машини на узбіччі. Куди поділася спецтехніка і що зараз діється на дорогах області? Жанна Дочак проінспектувала шляхи та поспілкувалася із заручниками негоди. Її матеріал далі. Ані пройти, ані проїхати. Прикарпаття знову засипало снігом. Потужні хуртовини не припинялися понад добу. Всі шляхи позамітало і скувало кригою. Найбільше на гірських перевалах. На Яблуницькому, це на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей, серед ночі одночасно в сніговій пасі опинилися близько сотні автівок. Дорога була дуже засніжена. Перший став, не міг рухатися, за ним утворилася пробка. Дехто їхав швидше, почав уже з'їжджати в сторону. Через сильну ожеледь та засніженість утворився затор. Рятувальники кажуть, ніч видалася надскладною. Майже 4 години витягали автівки із заметів. В цей час дорожники розчищали та посипали шляхи. Рух відновили лише близько першої ночі. Відбуксирували на проїжджу частину дороги 58 транспортних засобів, всередині яких перебувало 168 осіб, з них 46 дітей. Це обійшлось без потерпілих. Випадків переохолодження чи обмороження не було. Василь – кермувальник рейсового автобуса. Щойно привіз пасажирів із Ворохти. Каже, нині дороги розчищені, а ось напередодні снігоприбиральної техніки взагалі не бачив. Через замети навіть вибився із графіка. Та усі водії радіють, що взагалі доїхали. Дорога дуже страшна була. Сніг, каша, не чистили взагалі. Носило. Слизько, машини по фосах заносило сніг. Воно розчищено, але місцями насипали солі, а воно розтало і така каша. А як сьогодні? Ми перевірили. Ми проїхалися основними шляхами області, і майже всюди ситуація практично однакова. Дороги розчищені, проїхати можна, а заметів нема. Але і снігопади наразі припинилися. Щоправда, на трасах утворилася ось така каша. Тож, аби авто не занесло, рятувальники радять водіям не перевищувати швидкість. Замело дороги в місті, і розчищати їх теж не квапилися, бо вихідні. Далі державне свято вихідне було. Ніхто з ваших не працював? Не працювали, нині пішли. Сніжитиме на Прикарпатті і завтра, переважно вночі. Тож рятувальники радять, без потреби за кермо не сідати. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Майже вся Україна жовта. У МОЗі оновили карантинне зонування. Лише Волинь та Закарпаття залишаються в червоній зоні епіднебезпеки. Помаранчевих регіонів немає. Щодо ковідної статистики, на сьогодні маємо майже 3 тисячі нових інфікувань. 138 людей померли, понад 4 тисячі одужали. А щеплення зробили завчора понад 28 тисяч українців. Коли весь світ долає пандемію, ці країни залишаються з імунітетом, принаймні на словах. На мапі світу є держави, які впевнено заявляють, що жоден вірус до них не дістався і жодні нові штами їм не загрожують. Про секрети боротьби з інфекцією розкажуть мої колеги. Ніби з паралельної реальності. Коли весь світ захлинається від пандемії, у них її немає. В Туркменістані не зафіксували досі жодного хворого на коронавірус. Україні це слово взагалі під забороною. Назву інфекції, за даними іноземних ЗМІ, лікарі замінюють на пневмонію. І попри таке, здавалося б, державне ігнорування, вакцинація проти ковіду в Туркменістані обов'язкова для всіх повнолітніх. Щеплюють трьома препаратами на вибір. В асортименті – китайський коронавак та російський спутник та епівак. Обов'язковий і масковий режим. Щоправда, запровадили його через пил у повітрі.
У Північній Кореї про коронавірус чули, але в себе його не мають. Жодного випадку з початку пандемії. Надівати маски громадян там зобов'язали лише нещодавно. Від вакцин лідер КНДР Кім Чен Ын відмовився одразу. Хоча ООН і пропонували майже 3 мільйони доз препаратів. Північна Корея повністю закрила свої кордони. Припинила навіть економічні зв'язки з найбільшим партнером – Китаєм. Також цього року в країні рекордний неврожай. Влада визнала – держава на межі голоду. І лише за таких обставин ВООЗ вдалося передати в країну деякі медикаменти. Сусідню Білорусь коронавірус теж оминав тривалий час. Тут немає вірусів ніяких. От ти ж не помітила, що вони літають? Так запевняв Олександр Лукашенко торік наприкінці березня. І це тоді, коли інфікування ковідом вже стрімко ширилося всією Європою. В Італії, приміром, лише за добу помирали понад 6 сотень хворих. Білоруська влада затягувала з карантинними обмеженнями. А сам Лукашенко захищати імунітет радив у сауні з горілкою. Наразі в країні з населенням у понад 9 мільйонів громадян. Щодня фіксують по 2 тисячі нових інфікувань. Масковий режим у державі запровадили лише в жовтні цьогоріч. Проте згодом влада розкритикувала це рішення МОЗу. Про коронавірус та коронакризу, можливість чергового локдауну та вплив пандемії на економіку. Про все це будемо говорити з гостями нашої студії. Зараз у студії подробиці я вітаю одразу двох урядовців. Це перший віце-прем'єр та міністр економіки Юлія Свириденко та міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Я вітаю вас, дякую, що ви знайшли час на розмову. Пане Вікторе, перше питання до вас, і воно стосується наших медиків, тому що зараз ми бачимо, що хвиля дещо спала, ми маємо менше хворих на коронавірус. Напевно, що зараз, я не знаю, прокоментуєте, чи виплачуються ковідні надбавки лікарям. Обіцяв уряд, обіцяла влада, що з нового року вони будуть отримувати 20 тисяч зарплати. Чи можуть медики наші розраховувати на 20 тисяч гривень вже у січні? У 2021 році на боротьбу з ковід через програму медичних гарантій до лікарень, які надають допомогу хворим з коронавірусною хворобою, спрямовано більше 15 мільярдів гривень. Ці гроші саме для того, щоб оплачувати до 300% надбавки до заробітної плати, а також для закупівлі лікарських засобів і розхідних медичних виробів, які використовуються в лікарнях. Тому сьогодні ми кажемо, незважаючи на те, що зменшується кількість госпіталізованих, зараз в лікарнях перебуває десь близько 17,5 тисячі хворих на коронавірусну хворобу, і їх лікують медичні працівники, незважаючи на свята, які є. Тому ми, скористаючись нагодою, подякуємо і підтримуємо наших медиків, які в цілодобовому режимі борються з цією пандемією. Щодо наступного року, так, уже з 1 січня в бюджеті на 2022 рік передбачено виконання указу президента, який він видав в червні 2021 року до Дня медичного працівника, яким передбачив збільшення заробітної плати, базовий рівень якої повинен становити для лікарів 20 тисяч гривень, для середніх медичних працівників 13 500. Зафіксували, з 1 січня вже лікарі можуть розраховувати. Це незалежно від того, працюють вони, ми ж кажемо про всіх медиків. Так, так, ми говоримо про те, що про всіх медичних працівників. Пані Юлія, скажіть, чи достатньо коштів на це, на такі витрати у бюджеті? Оскільки обійдуться такі зарплати для наших медиків? І взагалі, на вашу думку, чи достатньо профінансована медицина з огляду на ті виклики, які все ж таки стоять і про які ми ще проговоримо? Відповідно до указу президента, лікар має отримувати 20 тисяч гривень, середній медичний працівник – 13 500. Відповідно на зазначені заходи, в бюджеті 2022 року передбачено кошти в розмірі 157 мільярдів гривень за програмою медичних гарантій. Це на 34 мільярди гривень більше, ніж було передбачено в минулому році. Тобто ми можемо говорити про виконання указу президента і про те, що всі лікарі будуть мати змогу отримати в повному обсязі зазначені заробітні плати. Скільки це коштуватиме державі? 157 мільярдів – це у нас взагалі програма медичних гарантій. Пане Вікторе, питання, яке турбує зараз кожного, тому що ми бачимо, як штам омікрон вирує по країнам, і деякі країни вже зачиняються, деякі країни вводять обмеження, закриваються повністю. У нас зараз ситуація дещо стабілізувалася і радіємо цьому. Але чи є прогнози, коли може погіршитися, коли штам омікрон вируватиме і в нашій країні, і чи є якісь прогнози, прорахунки, що ми робитимемо, і чи буде у нас локдаун у січні або у лютому?
Ми живемо в умовах адаптивного карантину. Нещодавно уряд продовжив адаптивний карантин до кінця березня 2022 року. Що це значить? Це значить, що ми не будемо застосовувати локдаун, ми будемо застосовувати, знову ж таки, поділ регіонів на рівні епідемічної небезпеки в залежності від того, скільки випадків реєструється, скільки людей госпіталізується, скільки людей потрапляє до лікарень і перебувають на кисневій терапії, і скільки потрапляють до реанімації. Тому що ми в Україні запровадили такий адаптивний карантин для того, щоб балансувати в цій золотій середині, щоб і економіка могла працювати, і були надходження до державного бюджету, і медична система справлялася з тими навантаженнями. Так, сьогодні в нас значний спад захворюваності на коронавірусну хворобу. Дві останні області, Волинська і Запорізька, також вже виходять з червоного рівня епідемічної небезпеки за показниками. Ми, Міністерство охорони здоров'я, вже направили подання на Кабінет міністрів України для того, щоб скликати комісію ТЕБ та НС, яка розгляне найближчим часом виведення саме цих двох областей також червоного рівня епідемічної небезпеки. І я вже можу з впевненістю сказати, що наступного тижня в нас не буде жодної області, яка перебуває в червоному рівні епідемічної небезпеки. Херсонська за показниками вже наближається і до зеленої. В той же час ситуація, яка є в країнах Європейського Союзу, зараз Центральна і Західна Європа, в них значна кількість випадків. Зараз люди будуть повертатися після новорічних свят, в тому числі, за кордону. Так, в них значна кількість випадків, в них рекордні кількості випадків сьогодні, як ми можемо подивитись в Великій Британії, в Іспанії, такого не, в Франції таких випадків не було, в Польщі. І ця хвиля, на відміну від попередніх, вона йде із сходу на захід, бо раніше ми дивились, що відбувається в Польщі, і через 14-21 день в Україні ситуація повторювалась. Зараз все навпаки, що було в Україні, зараз ми бачимо в Польщі. Тому ми прогнозуємо зростання захворюваності на коронавірусну хворобу. Ми його ще не перемогли, пандемію, але чи чекати ускладнень якихось, чи не чекати, залежить від кожного із нас, бо потрібно прийти і зробити щеплення. Те, що ми бачимо, наприклад, в Великій Британії, навіть при 100 тисячах випадків в Україні невелика кількість людей госпіталізується, тому що вакцина працює і захищає від тяжкого перебігу коронавірусної хвороби. Коротко скажіть, скільки виявлених випадків захворювання на штам омікрон в Україні? На омікрон ми буквально в п'ятницю виявили ще 5 випадків омікрону. Це те, що вже сьогодні доведено, що він є в наших лабораторіях в зразках. Тобто до цього був один випадок, тому офіційно зареєстрованих 6 випадків, які доведені секвенуванням в наших лабораторіях. Пане Юлія, для підприємців слово локдаун звучить дуже страшно, тому що вони втрачають кошти, вони втрачають можливість заробітку. Зараз держава запровадила єПідтримку, коли деяким з підприємців допомагає. Розкажіть, будь ласка, скільки зараз українців скористалися цією програмою? Чи зараз настільки охоче, як на початку, користуються можливістю отримати ці гроші? Наскільки ми допоможемо підприємцям? І чи є у вас плани на наступний рік, можливо, запроваджувати якісь ще стимули для підтримки наших малих та середніх бізнесменів? Дякую за запитання. З 19 грудня стартувала програма «єПідтримка», яка спрямована в першу чергу на підтримку тих галузей, які найбільше постраждали через обмеження. І з іншого боку, яка сприяє вакцинації в тому числі. Програма «єПідтримка» дає можливість всім людям від 18 років, які отримали 2 дози вакцини, скористатися можливості і через портал «Дія» зареєструватися, отримати 1000 гривень і спрямувати ці кошти на, наприклад, придбання книжок, на придбання квитків в театр, на придбання квитків в кінотеатр, можливість піти в фітнес-клуб або можливість купити, придбати авіаквитки або квитки на залізничні перевезення. Дуже активно почали українці користатися цією програмою, і зі старту програми з 19 грудня вже 6,5 мільйонів українців отримали банківські картки. 5,5 мільйонів українців вони вже сформували заявки, і вже близько 3 мільярдів гривень коштів спрямовано на зазначені заходи. Тобто ми хочемо підтримати
допомогти ті галузі економіки, які найбільше постраждали. І з січня місяця, ви правильно кажете, ми хочемо модифікувати програму, ми хочемо дати можливість людям віком від 60 років спрямовувати ці кошти на придбання ліків. Далі ми будемо дивитися, насправді, як буде, яким попитом буде користуватись ця програма і дивитися, які ще галузі потребують найбільшої підтримки з боку держави, з боку уряду. І ми зможемо легко модифікувати її під потреби економіки, під виклики, що ми будемо мати в наступному році. Тому що програма почалася з 19 грудня, буде діяти протягом всього 22-го року. Пане Вікторе, ця програма простимулювала українців іти і щепитися? Чи побачили ви, можливо, криву, більше людей пішло чи ні? Скільки у вас коштів на наступний рік закладено на вакцини? І яку партію ми очікуємо? Тому що, я так розумію, що наступного року нас уже чекатиме бустерне щеплення, буде потроху розширюватися категорія населення. Дякую за запитання. Програма була, в першу чергу, направлена для того, щоб підтримати сфери економіки, які найбільше просіли з економічної точки зору під час запровадження карантинних обмежень. Але додатково ми розуміємо, що ті, хто не вакцинувався, також з'явиться бажання провакцинуватись, оскільки гарні речі можна зробити за цю 1000 гривень в рамках єПідтримки. І ми бачимо той бум, який робиться зараз в онлайн-книжкових магазинах. Це приємно, що люди і хочуть читати, і підтримують бізнес, український бізнес, і паралельно з цим будуть захищати себе і свій організм від негативних наслідків перенесеної коронавірусної хвороби. Щодо інших питань, гадайте, будь ласка, я вже... Бустерне щеплення. Скільки коштів у нас на вакцину? Щодо коштів, які закладені в бюджеті. У нас вже законтрактовано 25 мільйонів на 2022 вакцини Pfizer. В нас законтрактовано близько 6,5 мільйонів вакцини CoronaVac. І плюс ми працюємо з глобальною ініціативою COVAX, яка також дозволяє нам поставляти вакцини. Тому вакцини вистачить і коштів у бюджеті вистачить. Кошти в бюджеті є як 2,6 мільярдів гривень безпосередньо в державному бюджеті в нашій програмі. А в цьому році ви скільки витратили на вакцини? Ой, я так зразу і не скажу цифру. 2,6 мільярди законтрактовано і передбачено в бюджеті, плюс є в позика Світового банку, яка також передбачена, плюс ми повернули кошти 2,4 мільярди гривень, які були проплачені індійському виробнику, але який не поставив нам вакцини в 2021 році. Ми забрали вакцини, вони також будуть використані для закупівлі вакцин на 2022 рік, і плюс позика Європейського інвестиційного банку, тому ми повністю 100% забезпечено як і коштами, так і вакцинами для того, щоб зробити і додаткову, і бустерну дозу, і вакцинувати українців хоча б до 70%. Дай Боже, аби українці тільки йшли і вакцинувалися. Пан Юлія, відходимо трошки від теми локдауну, не можна спитати про ще не можна поставити запитання. Воно стосується ціни на газ, тому що якщо у нас населення захищено ринковою ціною на газ, якщо у нас бюджетники захищені меморандумом, держава там обіцяє компенсації, то що робити підприємцям? Зараз ми бачимо, що наша знімальна група їздила неодноразово на хлібзаводи, бачила ситуацію, і зараз, напевно, ви чули і кондитерські фабрики, всі вони кажуть про те, що не можуть платити такі високі ціни за енергоносії. Чи є в уряду програма підтримки саме підприємців? Можливо, в цьому, можливо, на наступний рік. Давайте я дуже швидко поясню, взагалі, що відбувається на світовому ринку з ціною на газ. Росія чинить тиск на європейський ринок, тому що Росія є ключовим постачальником газу на ринки ЄС. І, звичайно, створюючи штучний дефіцит, намагаючись там пришвидшити сертифікацію Північного потоку-2, ну, створена така ситуація. Звичайно, ці газопостачальні компанії, які імпортують газ і базуються на ціні європейського хабу, пропонують українським споживачам, підприємцям ринкову ціну. Ви правильно кажете, український найбільший постачальник газовидобувальна компанія «Нафтогаз України» запропонувала спеціальну ціну для населення України, тим самим убезпечивши себе від таких агресивних дій Росії. 7,9
гривень за... Пані Юлія, обмежені трошки в часі, підказують. Да, що стосується підприємців, ми впродовж 2-3 днів запропонуємо механізм, який надасть можливість українським виробникам, найбільш газоємним галузям економіки України, які мають високу кількість, велику кількість працівників, і, звичайно, що ми хочемо зберегти виробництво, ми запропонуємо механізм, який буде передбачати можливість придбати газ за пільговою ціною, яка є нижче за ринкову. Цей механізм, яким чином, коли підприємцям чекати на конкретні дії? Ми над ним зараз працюємо. Зараз працюємо, я думаю, що буквально пару днів, і ми будемо готові дати конкретну відповідь і конкретну пропозицію. Скажіть, будь ласка, підсумуйте, будь ласка, цей рік, якщо це можливо, з якими досягненнями і з якими викликами стикалося Міністерство охорони здоров'я, і з чим у наступний рік, які виклики ви чекаєте, і чи готові ви до них? Дякую за запитання. 2021 рік був рік складний, оскільки ми все ж таки перевалювала боротьба з коронавірусною хворобою. Але позитивні речі, які, незважаючи на те, що була боротьба з коронавірусною хворобою, відбулись в системі охорони здоров'я. Перше, ми запустили масову кампанію вакцинації. Можливо, трішки пізніше, але ніж потрібно було б, але ми її запустили. Друге, це рік прорив кількості трансплантацій, які зроблені в країні. Понад 306 трансплантацій зроблено в Україні. Ми перейшли на електронні рецепти, електронне відшкодування інсуліну в наших аптеках. Запустився електронний лікарняний. Розпочалось оновлення матеріально-технічної бази лікарень. 201 приймальне відділення запрацювало в Україні, оснащено новітньою інноваційною технікою, комп'ютерними томографами, рентгенапаратами. Закуплено в цьому році понад 800 автомобілів для екстреної медичної допомоги, і це дозволило нам повністю закрити всю потребу в автомобілях, яка є сьогодні в екстреної медичної допомоги. Уже УАЗиків, ПАЗиків не буде, буде їздити новітня техніка. І ще багато гарних речей зроблено. Виклики 2022 року. Це, напевно, нова хвиля. Нова хвиля ковід, але ми продовжуємо модернізацію, ми розпочинаємо будівництво 48 лікарень в Україні. Це по одній обласній клінічній лікарні, одній обласній дитячій лікарні. В кожному регіоні нашої країни буде повністю переформатовано з іншою філософією, щоб лікарня була однаково комфортна як для пацієнта, так і для медичного працівника. Дай Боже, щоб всі ваші плани втілилися в життя, і дай Боже, щоб Міністерство економіки допомогло грошима, і все добре було реалізоване. Я дякую гостям нашої програми. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, Юлія Свириденко, віце-прем'єр-міністр, міністр економіки. Дякую, що знайшли час для розмови. Міг з традиції. На Одещині є село, в якому досі зберігаються унікальні обряди, коли на католицьке Різдво люди виганяють злих духів, а потім співають колядки. Все це має назву «Мошули», триває дійство весь вечір, ніч та наступний ранок. А наш Андрій Анастасов не міг пропустити таке святкування, і далі його репортаж. Село Орлівка, поряд Дунай та кордон з Румунією. Саме тут вже кілька століть місцеві жителі відзначають свято під назвою Мошул. Так історично склалося, що відбувається це на католицьке Різдво, хоча більшість населення православні. І саме зараз урочистості починаються, на вулиці, власне, виходять мошули. За традицією, село умовно ділиться на дві частини, кожна з яких має власного мошула та гурт колядників – молодих парубків. Щоб розрізняти один одного, хлопці вбирають військовий стрій, свій чи позичений. А ось мошул, навпаки, має прадавню автентику і сягає своїм корінням ще язичництва. Коли на нього дивишся, це виходить людина, яка не підготовлена, то тут йде якийсь розрив шаблонів. Я не знаю, якщо це якось пов'язано з народженням Христа чи ні, чи воно вже потім, вже з релігією якось наклалось. Місія цього мошла, цього язичницького образу, по суті, виганяти злих духів. Мошул відлякує духів моторошним виглядом і торохкотінням дзвоників на поясі. А ще він має одночасно і рухатися, і керувати процесом. Тож на цю роль вибирають зазвичай міцного юнака. Щороку для мошула виготовляють нову окрему маску. Маска зроблена із кроличої шкури. От. Це бабу. Рот зроблений із бабов. Колокола зроблені із железа. Спершу
спершу мошули вітають один одного зі святом, а їхні товариші вигукують молодицькі гасла та кружляють у шаленому хороводі. І все це під ритуальний бій барабанів та запальний молдавський кларнет. Неподалік з десяток хлопців з усієї сили б'ють об землю так званими мачуками. Це туго зв'язані снопи рогози. Просто б'ють, ганяють нечистую силу, тому що вона, щоб іспугалась, щоб вдома залишився чистий. Далі – колядування. Протягом ночі і на світанку обидва гурти мають обійти всі оселі, віншувати господарів і заробити гроші та частування. Звісно, Орлівка в цей час не спить. Люди чекають мошила, бо його прихід на удачу та процвітання. Желаємо благополуччя, щастя в житті. У нас угощає, ну да, от хтось накриває там, допустим, стол, хтось хоче випити немножко стаканчик вина домашнього. Ну, накриває кожен по можливості. Якщо ж в родині є незаміжня дівчина, вона має подарувати колядникам калач. Такий хліб парубки нанизують на жердину, з гордістю несуть селом і міряються, хто назбирав більше. На ранок на свята збираються місцеві жителі та гості. Сюди ж приходять і колядники. Своїх мошулів хлопці підіймають на плечі, ті обмінюються гостинцями та поливають юрбу шампанським. Кульмінацією стають змагання мошулів. Завдання – перештовхати один одного та скинути супротивника донизу. Старожили кажуть, раніше, років 100 тому, між юнаками були навіть реальні зіткнення. Доходило тут до драк, ходили з бітами дерев'яними. Ну, в наше сучасне время все це ушло в прошлому. Я думаю, оно там і залишиться. Як би дружба побіждає, і всі раді цьому мероприятию. Так сталося і цього разу. Вже за кілька хвилин одного з мошелів скинули. Але все без образ та ворожнечі. Староста Орлівки каже, особливість обряду в тому, що з року в рік ані влада, ані громадськість жодним чином не змушує хлопців збиратися на мошул. Молодь робить це самостійно і в бажанні зберегти традиції предків – справжня цінність. Вона сама організовується, сама договарюється, цей мошул і той мошул, коли вийти, як це поступати, во скільки збиратися, їхні маршрути, хто буде туди йти, хто буде колядувати. Так, це іскренне, да, чисто від душі. Після завершення свята мошули обдаровують отриманими калачами глядачів церемонії, колядують, щоб рівно за рік зустрітися на цьому ж місці з добрими вітальними словами. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Це все новини на цю годину. Дякую, що дивилися. Побачимось завтра.